Російські війська атакували Миколаївщину з артилерії та безпілотниками. Подробиці у випуску. На Миколаївщині попрощались із загиблим військовослужбовцем, боксером Артемом Ханом. Перший рівень небезпеки, як усувають наслідки негоди на Миколаївщині, розкажемо далі. У ніч на 8 січня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один БПЛА типу «Шахет» 131-136. Про це повідомляється на офіційній сторінці Миколаївської обласної військової адміністрації у Телеграм. Також 7 січня о 9:54 армія Російської Федерації завдавала артилерійських обстрілів по береговій лінії та місту Очакову Очаківської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Загиблих немає. Повідомили в ОВА. Від громади Миколаєва бійцям 123-ї бригади ТРО передали 5 нових пікапів. На ці авто запит отримали від військових, розповів міський голова Олександр Сінкевич. На сесії Миколаївської міської ради в кінці грудня 2023 року депутати проголосували та виділили 7 мільйонів гривень на придбання автомобілів. Ці повнопривідні пікапи, які були закуплені коштом місцевого бюджету, ми передаємо до нашого місцевої 123-ї бригади ТРО. Ми будемо намагатися в наступному році продовжувати допомогу нашим військовим. Окремо у нас співпраця йде зі 123-ю бригадою. Автівки допоможуть оперативніше виконувати бойові завдання, адже техніка постійно потрібна на фронті, розповідає Дмитро Вітер, заступник командира батальйону 123-ї бригади ТРО. Всі знають, що техніка у нас – це розходний матеріал, і нам постійно її не вистачало. Вони виходять з ладу, вони знищуються. Постійно нам виконують бойові завдання, тому ми і звертаємося до мерії, до наших спонсорів, волонтерів. У нас є крупнокаліберні кулемети, які виконують завдання по навіть обороні міста від дронів, шахедів і так далі. Ми ставимо кулемети і розчоти виконують свої бойові завдання. Машина із труною Артема Хана зупиняється біля школи, в якій навчався чоловік. Завжди був справедливим та чесним. У моїй пам'яті він назавжди залишиться хлопчиком із неймовірно добрими очима. Спи спокійно, Артем. Ти вдома. До лав Збройних сил України, підписавши контракт, Артем Хан вступив у віці 19 років. Служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. На момент початку повномасштабної війни вже майже рік перебував у зоні бойових дій. Они ждали ротацию, должны были в конце месяца их привести уже домой. И мы созванивались, он мне рассказывал, что уже все вещи, все, сумки собрали, ждем технику, чтобы вернуться. И вот началась война. Ніколи не розповідав, що бере участь безпосередньо у бойових діях, говорить батько Артема. В останні дні він мені сказав, що почав розказувати більш подробно, як вони із окруження пару раз виходили, і що був ранен, але в лікарню не ліг, перебінтувався і далі. Востаннє Ігор Хан поговорив із сином 29 квітня 2022 року. 30 квітня Артем та його побратими не вийшли із бою. 30 апреля пропав до останнього часу. Ми чекали, сподівалися. Оказалось, що вони погибли тот же день. На днях нам прийшло ДНК і... З дитинства Артем Хан займався боксом, був перспективним спортсменом, розповідають його тренери. По характеру він був дуже добродушний серед сверстників, але в бою був настоящим бойцом. Артем за кілька років занятий преуспів, обійшов багатьох
многих ребят, своих сверстников. Вот, выиграл несколько престижных турниров республиканских по боксу. И затем стал чемпионом Украины среди юниоров, выполнил норматив кандидата в мастера спорта. Ему оставался один шаг до виконання нормативів мастера спорту. Солдат 79-ї десантно-штурмової бригади Артем Хан загинув в районі села Діброва на Донеччині. Йому був 21 рік. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаївщина. Ігор раніше працював водієм маршрутного таксі. Говорить, сьогодні негода не завадила його планам. Гострої потреби кудись їхати немає, тому по можливості не виїжджатиме. Сьогоднішня погода не радує. Очікуємо ще похолодання і я думаю, що будуть якісь проблеми у нас з дорогою, з автомобілями. Ну, питаємося запастись якимись способами. Чоловік встановив на автомобіль всесезонну гуму. Каже, під час ожеледиці важливо не перевищувати швидкість та бути зосередженим. Треба уважніше дивитися по сторонам, по зеркалам. Керівник комунального підприємства «ЛУ Автодоріг» розповідає, встигли підготувати комунальну техніку ще до попередження про снігові замети та ожеледицю. До робіт залучили 14 комбінованих дорожніх автомобілів, каже Віталій Шевченко. Ми вже заздалегідь готували це, тому в нас є запас солі, це 2735 тонн солі, є також 300 тонн піщано-сольової суміші. Речниця ДСНС Ілляна Пацюк розповідає, рятувальні підрозділи працюють у посиленому режимі. В ніч проти 8 січня фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій долучалися до ліквідації дерев, які впали на проїжджу частину. На зараз у нас на Первомайщині падає сніг, у Вознесенському районі це така крупа. І зночі була ожеледиця на дорогах, були заледенілі дерева і проїзні частини. Ну, тобто погода, як і передбачалось, свою нору показує. Зранку у нас на Новобузькому районі хліб перевозив авто і з'їхало кювет. Наші довельники на спецтранспорті витягнули його і продовжив рух. Місцева жителька Мирослава говорить, попри ожеледицю, все одно не відмовиться від власних планів прогулятися містом. Відповідного взуття не маю, але вже купила відповідний прилад, щоб натягати і не ковзати по ожеледиці. Тому, в принципі, я готова. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.